ініціативи Департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації відбуваються зустрічі у районах Львівщини щодо програми підтримки аграріїв державного, обласного та місцевих бюджетів. В основному обговорюються можливості для розвитку сільських територій безпосередньо із сільськими головами та ініціативними громадами. А це грантові проекти, інвестиційні та секторальна підтримка. Така зустріч відбулася і в нашому місті з керівниками сільськогосподарських підприємств щодо презентації програм підтримки АПК з державного та обласного бюджетів за участю першого заступника голови районної державної адміністрації Володимира Адамця, директора департаменту агропромислового комплексу Львівської облдержадміністрації Наталії Хмис та спеціалістів департаменту з керівниками сільськогосподарських підприємств щодо презентації програм підтримки агропромислового комплексу у 2017 році. У рамках цієї програми заплановано фінансову підтримку з державного бюджету у сумі 5,5 мільярдів гривень, а саме фінансова підтримка заходів АПК шляхом здешевлення кредитів. Державна підтримка розвитку хмелярства, закладання молодих садів, виноградників та нагляд за ними. Державна підтримка галузі тваринництва, надання кредитів фермерським господарствам. Фінансова підтримка заходів в АПК, погашення кредиторської заборгованості минулих років. Фінансова підтримка сільгоспвиробників. За словами директора Департаменту агропромислового комплексу Львівської облдержадміністрації Наталії Хмис, що в основному піднімається цілий ряд проблем, які сьогодні турбують аграріїв. Тому дуже важливо мати цей діалог та робити усе можливе на своєму місці.